Ну, якщо брати взагалом по грі, хороший суперник, команда, яка сміло може грати в прем'єр-лізі нашій, це претендент на прем'єр-лігу, претендент на прем'єр-лігу. Нам було важко, я думаю, їм було непросто. Я хочу подякувати своїм хлопцям за той характер, який вони показали, за ту волю до перемоги. Я їх наголошував, що ми працювали 2 місяці не для того, щоб програти при своїх болівниках, і це сьогодні спрацювало. Вони віддали всі свої сили і здобули дуже важливу перемогу після матчу їх пенальті. І ми крокуємо далі до півфіналу, будемо очікувати на жребій. Ну, якщо брати в цілому, сьогодні футбольний клуб Минай герої, тому що команда сходила з поля, їм люди аплодували, це саме головне. Я їм говорив, якби рахунок не закінчився, якби гра не закінчилася з таким рахунком, саме головне – це заслуга вболівальників, щоб люди приходили на футбол і вас завжди підтримали. Ми могли сьогодні як вірити, так і програти. Слава Богу, що ми вірили. Вся команда – герої. Сьогодні Андрюха зайняв місце в воротах, тому що я знав, що він дійсно на пенальті дуже сильний. Чому він говорили, все-таки Голець знає, як пенальті бити, вони проходили цю стадію. Минає того досвіду нема, як би, тут пенальті, вболівальники, тиск, це... Ну тут спрацювала психологія людська, тому що коли починали бити пенальті, була тишина на трибунах, да, всі були в очікуванні, як буде проходити пенальті. Команда ожила тоді, коли її почали підтримувати. Коли почали підтримувати Андрюху Поповича, він почувствував цей переломний момент, і команда взагалом почувствувала цей переломний момент і почала забивати. І, звісно, Андрюха почав витягувати ці пенальті. Оце підтримка трибун, за що ми вдячні нашим вболівальникам. Якщо чесно, що ви відчули після третьої серії ударів? Я можу сказати, що я чувствував перед герою. Я сьогодні до 5.30 не спав. Думав, розмірковував, як ми будемо грати, що нам потрібно робити. Потім заснув, мені приснився сон, що ми виграємо після матчу як пенальті. Я це одразу сказав своїм помічникам перед пенальті і був спокійний. Да, може, думав, сон може не на цю ігру, може на іншу якусь ігру при рахунку 0-2. Да. Але бачите, це значить був правдивий сон. І друге питання, Василь, чи ви вже зараз, в даний момент, осознаєте те, що ви писали сторінку в історії футболу Закарпаття, що команда вперше в історії за 127 років футболу Закарпаття вийшла в полуфінал Кубка країни? Ну, на цей момент, я думаю, не ми, не я, не хлопці, ні керівництво команди це не осознають. Я думаю, пройде 2 дні, я дав 2 дні вихідних, пройде 2 дні, і я їм це скажу. Добре, що ви нагадали, тому що я не дивився історію нашу футбольного краю. Зараз добре, що ви нагадали мені, це їм обов'язково скажу. І попрошу керівництво команди, щоб гравці нашої команди були у розвивалці, були на стадіоні, щоб знали люди, які будуть приходити, знали в обличчя тих людей, які цю історію творили. Ось це. Я дуже, дуже задоволений грою. Ми дотримувались тої тактичної схеми, яку ми вибрали на гру. Ми повністю ізучили команду «Інголець», тому що ми знаходилися в Турції поруч з ними. Ми це все продивлялись, ми знали, як вони будуть діяти. В них хороший нападаючий. Я настільки не думав, що він стільки буде багато цеплятися за м'ячів, але це дійсно класний нападаючий Ніка Січинава. І він нам створював защитного, вони створювали проблеми. Ми знали, що вони грають багато длинними передачами, багато роблять запросів
на нападаючих. Ми до цього готувалися, але гол прикрий, у них моментів не було в першому таймі, нічого не передвіщало якби, цього пропущеного гола. Але це сталося, і тут десь на хвилин 5-7 команда наша трохи потерялася, і потрібно було знову якісь емоції, щоб хлопці відчули бажання перемогти цю, в цьому матчі. Ще питання? Нема? Як вам допомогли? Дякую.